Днями свої двері офіційно відкрив оновлений ветеранський простір «Ветерана хата». Він покликаний стати осередком для допомоги учасникам бойових дій, ветеранам, родинам загиблих військовослужбовців та сім'ям тих, хто зник безвісти. Вони можуть тут побути як самі з собою, побути наодинці, поспілкуватися, посидіти за комп'ютером, випити каву гарячої чашки чи чаю. І також у ветеранському просторі буде їм надаватися послуги. Які саме послуги? Для того, щоб вони могли угруповуватися, вдосконалюватися, впізнавати один одного родини. Також одна із тих самих останніх є карткова гра «Світи», щойно я вам показувала. Буде проводитися різні з ними заняття для того, щоб реінтегрувати ветеранів в суспільство. Хаб працюватиме в форматі відкритих дверей, де кожен зможе прийти, отримати допомогу, соціальну чи юридичну підтримку. Загалом тут кожен почуватиметься потрібним та у безпеці. У нас створена гаряча лінія. Гаряча лінія створена на базі щоденного телефонування, буде виставлено гаряча лінія, куди ви можете звертатися щодо ваших потреб. Також буде проводитися картотека ветеранів, які звертаються щодо їхніх проблем. І до кінця якби буде проводитися реєстрація щодо їхніх проблем і по питанню аж до кінця, до їхніх вирішення їхньої ситуації. Весь цей час ветерана ми будемо супроводжувати по їхньому добробуту. Найбільше відкриттю хабу радіють наші захисники. Я не хочу сидіти в палаті, я хочу общатися з людьми. Дуже, скажімо так, підіймає моральний стан людини, мені тут дуже подобається. Це якраз таки той момент, коли саме суспільство має йти на зустріч ветеранам. Будете відвідувати? По можливості так, тому що я продовжую несення служби зараз в тилу, маю доволі тісний графік, ну, доволі цікаві заходи. Волонтери тісно співпрацюють з профільними спеціалістами, державними установами, тому захисникам надаватимуть всебічну підтримку та супровід у вирішенні різного роду запитів. Всі ми розуміємо, що наскільки це складна ситуація і наскільки потребує не лише і матеріальної, і психологічної підтримки, тому я буду рада якось бути корисною і разом з вами. Моє просто серце відкрите для вас, особливо для мам. Для військових, для хлопців, для членів родин, особливо ті, хто в такому стані, що не знає, де дитина. Волонтери підсумували роботу, що з 2014 року здійснює їх організація. Нагородили почесними відзнаками і подяками благодійників, що допомагають бійцям на фронті. Ми служимо народу України, служимо всім, хто цього потребує. Волонтери, як у військовий час, вони завжди потрібні і в мирний час. І ми сподіваємося, що мир і перемога настане. Тому що той український дух, яким Бог наділив українців і тих патріотів, і ту частинку активної громади, частинка тут. Символічно простір освятили та благословили на гарну та продуктивну роботу. Капелан Мукачівського прикордонного загону Олег Сорока побажав усім присутнім легкої праці, а ветеранам знайти спокій в осередку та підтримку, якої вони потребують.